Бажаємо здоров'я. Його звертаються 25-та автомова четверта бригада, аеророзвідка, для допомоги на збір коптери, РЕП, пікап до підписників гора. Ми будемо вам дуже вдячні за допомогу в цьому плані. І ми передамо вам вітанечко ворогу і то від вас. Такий він буде сюрприз. Будемо дуже вам раді, якщо допоможете нам з збором. Бо ми, нам, типу, як сказати, ми потребуємо допомоги для того, щоб виконання бойового завдання. В тому плані, як ворог швидко продвигається, нам насправді потрібна допомога. І ми, типу, як за необхідності, типу, просимо людей, типу, щоб допомогти зібрати на це все. Ну, зараз будемо продавати вітанечко. Тут їхня норочка. Що сюди? Блін, не треба шати воно. Я сюди сюди. Дякую вам за допомогу наперед. Я думаю, ви нас почули, побачили, що як ми насправді потрібні допомоги.